Всім привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі мікродобриво від компанії Wander. Wanderleaf Monobor 11. Отже, дане добриво містить в собі 11% бору, а це 156 грам на літр, 5% азоту, 1% амінокислот, також додатково містить фітогормони та полісахариди. Виробник Wander Україна. Наш бор густий, як мед. Вага даної каністри становить 28 кілограм. Тобто густина становить нас 1,37. Товар продається в тарі 5 літрів, 20 літрів та 1000 літрів. Отже, дане добриво слід обов'язково використовувати при вирощуванні олійних культур, бобових культур, плодових, ягідних, овочевих та багатьох інших культурах. Отож, шановні аграрії, ви мене запитаєте, а навіщо використовувати бор? І я вам з радістю відповім на дане питання. Отже, бор сприяє оптимальному розвитку квіток, їх запиленню та утворенню виповнених плодів та насіння, формуванню клітинних структур та диференціації тканини, покращуючи їх продуктивність, розвиток кореневої системи та покращення засвоєння елементів живлення. Також бор посилює стійкість рослини до температурних коливань, впливає на зимостійкість озимих та багаторічних рослин. Слід пам'ятати, що бор не може використовуватися у рослині повторно, тому краще його вносити декілька разів протягом усього періоду вегетації. Оптимальною нормою внесення Wanderleaf Monobor 11 буде від 1 до 2 літрів в залежності від культури, фази розвитку та термінів внесення. Придбати Wanderleaf Monobor 11 ви можете в компанії Макош, єдиного офіційного дистриб'ютора Wander. Підживлюйте свої посіви вчасно та якісно. Підживлюйте з Wanderleaf Monobor 11!